Ми продовжуємо обговорення. Наші гості тепер Тетяна Острікова, народний депутат від «Самопомочі», Тарас Качка, радник міністра закордонних справ України. І з хвилини на хвилину до нас приєднається ще Вадим Карасьов, політичний експерт. Пане Тарасе, давайте з вас почнемо. Щойно почули, побачили, як голосувала Європа, да, сьогодні вся Європа, Сполучені Штати Америки. На вашу думку, наскільки правильно було організоване голосування за кордоном? І нагадаю вам, що сотні тисяч українців все ж таки сьогодні проголосувати не змогли. Ну, на мою особисту думку, я, власне, в п'ятницю був в Варшаві і міг побачити на власні очі, як готувалося посольство до організації виборів. І справді очікували, що буде дуже велика черга. Справді так було. І я думаю, що це були останні вибори, коли, власне, у нас технологія організації виборів була важливіша, ніж вага тих голосів в президентських виборах. Тому що те, що ми побачили, наприклад, на виборах президентських в Австрії, на виборах президентських в тій самій Туреччині, коли роль закордонних виборців є настільки вагомою, що вона може бути навіть критичною. І думаю, що, власне, той факт, що ми на багатьох виборах... Турецькі кандидати в президенти навіть їздили в Німеччину агітувати. Я думаю, що, власне, той ажіотаж, який ми побачили на виборах по закордонних ділянках, засвідчує, що на наступних виборах однозначно агітація за кордоном і, власне, збільшення попиту на голосування буде абсолютно інакшої якості, ніж зараз. Сама залученість тих виборців буде інакшою, ніж зараз. А з точки зору самої, власне, таких організаційних бюрократичних процедур, то все було зроблено абсолютно вірно. Було єдине голосне рішення щодо Російської Федерації. Тут Центральна виборча комісія абсолютно правильно вчинила. Пан Вадим Карасьов до нас приєднується. Проходьте, пане Вадиме, не соромтеся. Поки ви до нас долучаєтеся, я вам задам наступне питання. Якщо результати екзит-полів, які ми зараз знаємо, будуть співпадати з результатами офіційними першого туру, як ви вважаєте, як на них відреагують на Заході і наскільки їх сприймуть, зокрема, того ж лідера цих перегонів Зеленського? Ми вже точно можемо говорити поки що про його лідерство. Ну, побачимо, якщо різниця між екзит-полами і остаточними результатами буде, ну, високою, так? А різниця між першим і другим місцем теж буде збільшеною набагато, чим в екзит-полах. Це одна справа. Ще один момент. А скільки буде рахувати ЦВК? Тому що в нас колись була практика, що і цілий тиждень ЦВК рахували голоси, і там дуже довго. Хоча результати вже більш-менш відомі. Тому, можливо, за два дні треба закінчити і вже дати попередні результати від ЦВК, і тоді все буде зрозуміло, що де можливі фальсифікації, чи... І ми взагалі тоді покладемо край цим спекуляціям на тему фальсифікацій можливих, там, викривлення голосування з мокрими печатками, чому явка там збільшилася, а не збільшилася. Тому моя порада для того, щоб все було спокійно, і другий тур пройшов вже так би, ну, більш-менш спокійно, як і перший тур, потрібно, щоб ЦВК якомога швидше підрахував голоси і дав попередні... Прийняття лідерства Зеленського на Заході, нагадую. А ви знаєте, що Захід вважає, що головне – процедура чесних і справедливих виборів. Не результат, а сама процедура. Якщо процедура чесна, якщо вибори чесні і справедливі, неважливо, хто виграв. Тому що тоді виграє народ, тоді виграє суспільство, тоді виграють громадяни. Тому ніяких, я думаю, таких занепокоєнь, так, якщо там виграє Зеленський, президентські вибори в цілому, я не думаю, що буде. Ну, все ж таки, ви говорите про політичну реакцію, да, і Заходу, і Європи. Тетяна, а до вас от як до економіста. Як ви думаєте, от готується, наприклад, в МВФ уже до перемовини з Зеленським? Як взагалі, що може взагалі змінити його перемога на президентських перегонах? Як його бізнес, український і західний, теж чекає? Я думаю, що МВФ, Світовий банк і всі наші іноземні партнери і кредитори, такі фінансові інституції, так і приватні кредитори, уважно слідкують за перебігом наших президентських перегонів. Адже, ну, погодьтесь, це нормальна ситуація, коли кредитор позичив кошти, він хоче розуміти, що боржник, тобто в даному разі держава Україна, буде спроможною, що вона не буде в стані турбулентності, що тут не буде якихось, там, знаєте, вуличних акцій, протестів і так далі. Відповідаючи на ваше питання щодо Зеленського, варто подивитися в його економічну програму, адже поки що він є темною конячкою і не був ніколи у владі, і ми можемо судити про його економічну платформу,
реформу, так само, як і наші іноземні кредитори, виходячи з тої програми, власне, яку він подавав як кандидат у президенти. Там записано кілька речей. Деякі речі є доволі розмитими. Наприклад, чесна конкуренція, боротьба з корупцією, там, підтримка малого підприємництва шляхом надання якихось там пільгових кредитів підприємцям і так далі. Запровадження податку на виведений капітал замість податку на прибуток. Але механізми, як це буде досягатися, на жаль, в цій програмі відсутні. І тут, знаєте, можна по-різному дивитися на цю ситуацію. Але я думаю, що найбільше і МВФ, і Світовий банк, і нас, свідомих громадян України, будуть цікавити такі речі. Якщо Зеленський стане президентом, чи буде повернутий Коломойському Приватбанк? Адже держава шляхом його націоналізації витратила більше 100 мільярдів коштів платників податків на те, щоб цю дірку заткнути, і на те, щоб, власне, перевести зобов'язання бенефіціарних власників Коломойського Боголюбова на державу Україна. Чи будуть припинені суди, лондонські і інші в міжнародних юрисдикціях, відносно цих власників, які, власне, завдали цим державі збитків? Оці питання, я думаю, стоять на часі, адже всі говорять про можливий зв'язок даного кандидата з відомим олігархом. Зрозуміла ваша думка. Пане Вадиме, дивіться, зараз найгостріше питання – хто другий, хто третій, погодьтеся. Чи буде Захід втручатися в цю ситуацію і допомагати чи Порошенко, чи Тимошенко вийти в другий тур? Ну, якщо процедура більш-менш була витримана, так, і можна говорити про те, що вибори відбулися конкурентні, справедливі, відносно чесні, то навряд чи тут хтось буде грати за конкретного кандидата. Тому що Захід ніколи не грав. Ви розумієте, про що я, да? Там, можливі телефонні закрити глаза на нечесний підрахунок. Ну, якщо будуть якісь явні фальсифікації, і це буде явно, то зрозуміло, що ні. Тому що, перш за все, буде збурене суспільство наше. Чого б не хотіли наші західні партнери? Пане Тарасе, ваша думка, і взагалі тиск наших міжнародних партнерів, або контроль, назвемо, наскільки він був виборах? Якщо ми говоримо про друге-третє місце, конкретно про Петра Олексійовича Порошенко і Юлію Володимирівну Тимошенко, то дискусія з приводу їхнього можливого урядування як президентів точилося фактично весь минулий рік, особливо коли Тимошенко була лідером рейтингів, і тому, в принципі, багато хто з західних, всі західні партнери так чи інакше обраховували, розробляли свої стратегії, свої там прогнози. Ну, і зустрічалися. Відповідно, тому говорити про те, що є якась там ставка, хтось буде грати, навряд чи очевидно, що пропрацьовується сценарій, що Юлія Володимирівна перемагає на виборах, відповідно, наскільки це кандидат, ну, президент, який працює. Тому в цих ситуаціях сенсу, власне, впливати немає жодного. Поки що немає. Абсолютно. Ну, давайте, ще підрахунок у нас не закінчився. Я вам поки дякую, ми продовжуємо з вами цю розмову за кілька хвилин вже буквально. Продовжуємо розмову з нашими гостями. Це Тарас Качка, Вадим Карасьов, Тетяна Острікова. Пане Вадиме, дивіться, що ми побачили. Цифри не різняться майже, да? Між 18 годинами і 20. Що важливо почули, як на мене, зі штабу Юлії Тимошенко? Здаватися там взагалі не збираються. Яким може бути по накалу, по ступеню накалу, це протистояння за вихід у другий тур? Ось ця боротьба між другим і третім. Як ви вважаєте? Ну, по-перше, там здаватися не збираються для того, щоб захистити результати виборців своїх. Це дуже важливо. Це, до речі, робить кожен штаб. Так? Тому з цієї точки зору треба говорити про те, що вони будуть опротестовувати результати виборів. Ну, це вже буде інший крок. Так? Для цього є суди, судова гілка влади, і там, очевидно, це буде. Але потрібно, щоб ми знали завжди правильні цифри. Так? Чесні цифри. Тому що екзит-пол – це все-таки попередні цифри, це попередні результати. Побачимо, які результати будуть ЦВК, Центральної виборчої комісії. Так що, я думаю, нічого в цьому страшного немає, коли кожен штаб захищає результати своїх виборів. Що стосується другого туру. Так, питання було ваше. Який воно буде? Ну, дивіться, це 3 тижні. Це фактично окрема виборча кампанія. Угу. По-друге, все буде залежати від того, який розрив буде остаточний між першим
переможцем першого туру і другим фіналістом. Так? Якщо це більше 10%, дуже важко буде нагнати. Якщо це менше, там 5-7%, таке вже було в Україні. В 1994 році Кравчук в першому турі випереджав Кучму на 7%. Кучма розслабився. Але Кравчук розслабився, а Кучма виграв вибори. Да, вибрав 14 липня 1994 року. Тобто прецеденти такі були. Але якщо розлив більше 10%, буде важко нагнати його. По-друге, тут спрацьовує, буде працювати що? Всі проти діючої влади, так? Тому що дивіться, хто у нас там перші 6-7 претендентів, так, з результатами, там майже всі опозиціонери і протестувальники. Це протестні голоси. Тільки один кандидат, це діючий президент, він представник влади. Тому от як спрацює між першим і другим туром? Чи оця конфігурація, вона залишиться, всі проти влади? Чи все ж таки Порошенко вдасться патріотичний електорат Тимошенко і Гриценка на свій бік перевербувати або мобілізувати? Це дуже важливо буде. Хоча сам Гриценко і Тимошенко не будуть підтримувати Порошенка, але є виборець, такий, який може зробити все-таки вибір на патріотичні якісь гасла, аніж на незрозумілого все ж таки молодого і поки що не політика, а все ж таки більше актора. Так що тут буде головна інтрига. Так? Як буде діяти штаб Зеленського? Так? Чи будуть вони в ейфорії? Якщо вони в ейфорії зараз, то я б не рекомендував. Тому що все тільки починається. Але дивіться, все ж таки, от зараз, на перспективу найближчої доби і кількох діб, головне прорватися все ж таки у другий тур. І, пане Тарасе, от ви, як людина досвідчена в політиці, не лише в закордоні, ви не дасте мені збрехати, що дуже важливе питання тут, а за кого встануть силовики? Як ви вважаєте? Як буде розіграна ця карта по підтримці виходу на другий тур? Ну, по-перше, силовики досить показово ставали так, на бік процедури, та, принаймні формально говорили про те, що процедура понад усе. Навіть якісь такі надмірні були коментарі щодо заборони агітації, навіть в соціальних мережах і так далі. Був наголос на цьому, тому справді показово ловили, да, показово і сітки від різних кандидатів. Тому я думаю, що насправді теж тут така нова в цьому сенсі кампанія, досить цікава. Я думаю, що продовжуючи те, що говорив пан Вадим, що насправді досить цікаво, що якщо ми говоримо про Зеленського і Порошенка, то на відміну від інших кандидатів, так, які відсіялись, якщо це так і справді станеться, тому що треба чекати результатів ЦВК, то це вибір між різними видами майбутнього і різними видами минулого. Тому що ті кандидати, які відпали, вони фактично, вони кандидати з минулого, опозиційного, там, з досвіду експертного, чи з різних варіантів минулого. І от тепер виборцю фактично стоїть вибір між тим, яке майбутнє вони обирають. Або таке помірковане, яке представляє чинний президент, і таке, або якесь несподіване, яке досить загадкове, яке пропонує Зеленський. Тому я думаю, що насправді результати другого туру можуть бути взагалі фантастично інакше. Не дарма у Міністерстві закордонних справ. Як справжній дипломат, ви так гарно про все розповіли, просто не відповіли на моє питання. Силовики когось будуть підтримати відкрито? Чи в жодному разі відкриті, тому що вони дуже сильно вклалися в те, щоб показати дотримання процедури. Пані Тетяно, до вас, як завжди, до вашої співочої мови цифр, в яких ви дуже гарно розумієтесь, як у всій економіці. Зараз багато експертів і політиків передрікають, що другий тур, він може бути і відтермінований, тому що будуть судові розгляди, вуличні акції протесту, які будуть впливати на термін другого голосування, якщо воно не відбудеться 21 числа наступного місяця. Як оця пауза відобразиться на бізнесі в першу чергу і на сприйняття України в очах західних бізнес-партнерів? Ви знаєте, перемога Зеленського, от я вважаю, що це, власне, вирок українського народу цій владі. Докерувалися. Бо не можна піднімати податки і одночасно красти в Укроборонпромі. Не можна виводити гроші в офшори і одночасно ініціювати оподаткування заробітчан. Розумієте? Не можна говорити, що ми боремося з корупцією і скасовувати статтю про кримінальне збагачення в Кримінальному кодексі. Тому на цих виборах ті, хто підтримав Володимира Зеленського, вони проголосували не стільки за, скільки проти.
проти чинної влади і проти консервування тої ситуації, як вона є. І зараз головна інтрига, як правильно політичні експерти говорять, в тому, чи буде Юлія Володимирівна Тимошенко подавати позови, і чи будуть штаби Тимошенко і Порошенко сперечатися між собою за ці кілька відсотків різниці. Для цього дійсно треба дочекатися протоколів з мокрими печатками. Якщо ж почнеться оця, так би мовити, тяганина, колотнеча і тяганина, то треба розуміти, що сюди не будуть заходити інвестиції серйозні, бо жоден інвестор не зайде в нестабільне економічне середовище. Довіри до влади не буде. Більше того, в цій мутній воді, як завжди, силовики, от колега дуже дипломатично сказав, але ж ми розуміємо, що коли влада займається не керівництвом державою, то силовики починають займатися заробітчанством. Грати свою гру і займатися заробітчанством. Там пішли на митницю, зупинили митне оформлення, розумієте? Там десь хабар за видачу якогось дозволу і так далі. Тобто бізнес, як завжди, буде страждати. І найголовніше, ви знаєте, що ми не пройшли ревізію Міжнародного валютного фонду. Технічна місія тут була, і вона поїхала з України, сказала, що будемо дивитися, що ви зробите до травня. А до травня ні мало, ні багато треба поновити у Кримінальному кодексі відповідальність за незаконне збагачення. Хто цим буде займатися, якщо будуть суди, і парламент в цей час буде не зовсім дієздатним. Да? Тому що президентська сила буде зайнята агітаціями, судами, там, фальсифікаціями, підкупами, штабною роботою. Тобто висновок один. Треба все зробити максимально прозоро і встановлений висновок законом один. Термін. Для стабільної економіки потрібна стабільна влада і потрібна довіра до цієї влади від бізнесу. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Тетяна Острікова, Вадим Карасьов, Тарас Качка відповідали на мої питання.